Останнє цьогоріч чергове сесійне засідання відбулося в стінах Хустської міської ради. На порядку денному більше півсотні важливих питань. Розпочали сесію з річного звіту Хустського міського голови Володимира Кащука. Опісля перейшли до прийняття бюджету на 2023 рік. 14 грудня отримано висновок Міністерства освіти, в якому зазначено, що на даний час проходить погодження проекту постанови Кабінету міністрів, який територіальним громадам розподілені освітні субвенції, в тому числі бюджетом Хустської міської територіальної громади передбачені кошти в розмірі 250 мільйонів 312 тисяч 100, з яких пропонується спрямувати 248 мільйонів 912 тисяч 100 для фінансування загальноосвітніх шкіл і 1 400 000 для фінансування НРЦ. Також 15 грудня затверджений обласний бюджет, в якому передбачена субвенція бюджету громади на фінансування інклюзивного ресурсного центру в сумі 1 304 000 гривень. Бюджет на 2023 рік ми прийняли. Він складає на сьогоднішній день 747 мільйонів 200 тисяч гривень. Це потужний, серйозний бюджет. В них є 250 мільйонів – це субвенція нашим освітянам і медикам. Хоча по освітянам я мушу сказати, що на 10% нам зменшили фінансування. Це досить суттєво, але я думаю, за рахунок місцевого бюджету ми будемо перекривати цю суму. Відносно бюджету ми йшли на те, що основні заходи у нас по бюджету будуть – це захищені статті, зарплати, енергоносії, тепло, електрика, інші питання – це наш резервний фонд, з якого ми можемо черпати фінансовий ресурс на заходи, які нам треба буде в слідуючому році провести, ну і Збройні сили України і наша територіальна оборона, яка налічує близько 550 чоловік, нашим хлопцям, де ми повинні серйозно допомагати. Міські обранці ухвалили низку змін до бюджетних програм, також затвердили нові на наступний рік. Серед них – програма економічного та соціального розвитку. Проголосували і за десяток питань щодо земельної сфери, а також виділили кошти на закупівлю генераторів для соціальної і критичної інфраструктури. На попередній сесії ми прийняли рішення, на виконкомі ми дали наші пропозиції обленерго і нашій районній службі електрозабезпечення по тим критичним об'єктам, де б ми повинні постійно мати, ну, принаймні постійно через 4 чи 6 годин включили, відключили і таке інше. Ми зараз заклали до 2 мільйонів гривень для закупки генераторів у критичні наші об'єкти. Це школа, садик, соціальні центри і наша центральна лікарня імені Остапа Петровича Віценського. Тут ми працюємо, є вже договори. Я думаю, що на той тиждень ми вже будемо першу партію їх отримувати і розподіляти і таке інше. Звертаюся до всіх наших мешканців. Шановні друзі, старайтеся економити на кожній лампочці, на кожному електроприбору, бо ми включаємо все, не витримують наші генератори, не витримують наші трансформатори, не витримують наші лінії, і потім ресурсам дуже складно, важко, іде дощ і сніг, шукати, де ці є пориви. Тобто ми мусимо, як одна сім'я, як одна родина, всі об'єднатися, щоб пережити цю непросту зиму. Частина ухвалених обранцями рішень стосувалася структури виконавчого комітету, оплати праці, затвердження фінансових планів медзакладів громади та виділення матеріальної допомоги жителям. На завершення засідання міський голова Володимир Кащук подякував депутатам за злагоджену цьогорічну роботу. Також зазначив, цьогоріч у громаді святкових гірлянд, ілюмінацій, а також ялинки встановлювати не будуть. Поза як нині на часі, економія електроенергії та злагоджена робота задля перемоги України.